Друзі, всім привіт! Привіт, мої дорогі підписники, мої дорогі глядачі. Радий вас бачити після карантинний період. Карантин поступово стишує свою силу, і ми повертаємось до звичного ритму життя. Для прикладу, сьогодні я мав взяти участь у 6 судових засіданнях. 2 з них в місті Бориспіль, 1 в Деснянському районному суді міста Києва і 3 в місті Тараща. Звичайно, не міг розірватись, тому взяв участь у 3 судових засіданнях, 2 в Борисполі, 1 в Тараще, решту довелося відкласти, тому що не міг бути в декількох місцях одночасно, хоча завжди про це, друзі, мріяв. Отже, сьогодні в Борисполі одна із справ, зокрема, стосувалась нашого давнього друга бориспільського поліцейського банера Дмитра. На даного громадянина, якщо відмова проходження огляду, будемо складено протокол за статтею 130, частиною 1 Кодексу адміністративних правопорушень. Який? Попри те, що лікар не виявила ознак алкогольного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння у водія. Записала результати, я не визначаю. Добре, в нього ознаки є? Ні, о. Я не можу сказати поліції, не приводьте на огляд. Все ж таки, незважаючи на наявність у матеріалах справи акту огляду лікаря, додумався скласти протокол за частиною 2.5, тобто за відмову водія від проходження огляду на стан сп'яніння. В ту ніч я не зміг бути присутній під час даних розбірок, скажімо так, і спілкувався з банером по телефону мого клієнта на гучному зв'язку, де я запитав банера, що ж ви, власне, робите, і чи готові ви прийти до суду потім і відповісти за те, що зробили, якби, ну, захистити свій протокол. Він запевнив, без питань, звичайно. Але чомусь на засідання банер не з'явився. І ми були змушені через суд викликати банера на судове засідання. Припустімо, що час карантину, можливо, він там чи відпустить, чи ще десь, і він не знав про дану справу, хоча в ролику ми озвучували. Тому і через суд надійде повістка. І я повторно, друзі, хочу запросити банера Дмитра на судове засідання по його ж протоколу, який він повинен пройти і з офіцерською честю захистити в судовому засіданні. І це судове засідання, друзі, відбудеться 26 травня о 15 годині в приміщенні Бориспільського міськрайонного суду Київської області. Загалом от зараз хотів би звернутися до усіх тих, хто пише в коментарях, що якби на вас там європейські поліцейські та американські, та вас би вже давно обличчям в асфальт, та ви б не були такі розумні. Так от ви знаєте, друзі, мені дуже важко дається до уяви те, що, от, для прикладу, європейський чи американський поліцейський склав дурню, відверту дурню, а потім ховався від судових засідань, щоб не прийти і не червоніти, захищаючи свій протокол. От чесно, от я такого навіть не уявляю, щоб таке було. Але чомусь у нас з нашими поліцейськими це, ну, дуже часто трапляється, в 90% випадках доводиться поліцейських запрошувати. Якщо ж банер не з'явиться і на це судове засідання, ну, друзі, ми будемо змушені, звичайно, поїхати до батальйону патрульної поліції Бориспільської і запросити банера. Але чомусь мені здається, що бориспільські поліцейські не дуже будуть раді нашому візиту, враховуючи ще й те, що у них новий керівник, який приїхав до них з Чернівців, і якого дуже люблять усі активісти. До речі, активісти з Чернівців просили передати вітання новому очільнику Бориспільської патрульної поліції. Вітаємо вас! Там були свої нюанси, коли нинішній керівник бориспільських патрульних, а тодішній керівник Чернівецької обласний, здається, не буду точно говорити, не пам'ятаю, вирішив придушити візит активістів і от силою та складаючи на кожного з активістів протокол по 173, вони думали, що активістів поставлять на місце. Але не вийшло, тому що усі судові справи вони програли, і я так розумію, в якості підвищення даного пана з очільника області перекинули на керівника батальйону патрульної поліції в місті Борис. Ну, загалом Бориспіль, він дуже багатий на таланти, ми знаємо і пані Маю, яка до цього часу працює, ну, то таке. Тому я не буду братись прогнозувати рішення, яке буде винесене, але враховуючи ті матеріали, які є, і відео нашого колеги Едуарда Дербеди, який в той час був на місці і також фільмувався на свою камеру. До речі, друзі, я дуже вас прошу підписатись на канал Едуарда,
Тому що для вас це дрібнички, а нам дуже і дуже приємно. Підпишіться на канал Едуарда і на мій. Але враховуючи, знову ж таки, відео і матеріали справи, ну, я хотів би сподіватися, що зрештою суд дійде істини і прийме рішення на користь нашого водія. Ну, це буде згодом. А зараз давайте пригадаємо, друзі, в своїй пам'яті, як же ж це було і що відбувалося. Зараз ми поліцейські уваги не беремо. Вони також не врачі, не спеціалісти, вони також не можуть визначати, чи є, чи немає стану сп'яніння. Понятно. Ви, як спеціаліст в цій галузі, провели візуальний огляд і визначили те, що в нього ознак сп'яніння на даний момент не виявилося. Нічого я не спрашую. Тобто, друзі, лікар навіть питає у поліцейських, вам висновок писати? Говорить, так він же ж не здавав біологічне середовище. Тобто він не здавав аналізи. Оскільки лікар в цьому не побачила необхідності, так як в нього не було жодних ознак наркотичного сп'яніння, що не давало підстав відбирати будь-які аналізи і продовжувати огляд. Поліцейський сказав, не треба, все, аналізи не здавав, навіщо той висновок. Лікар на камеру нам ще раз підтвердила, що ознак сп'яніння вона не виявила. І здавалось би, ну, що може бути ще не так? От на який такий зашквар можуть бути здатні поліцейські, патрульні? І от, друзі, блискавично вразив нас поліцейський, та не просто поліцейський, а заступник командира роти номер 1 батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль Банар Дмитро Євгенійович, який впевненою ходою, вийшовши з кабінета лікаря, за яким ішов мій товариш, і його супроводжував Едуард Дербеда, мій друг, колега і брат по духу. Хлопці запитали, так ми вільні? В надії на те, що поліцейський вибачиться, скаже хлопці. Ну, вибачте, був неправий, зіпсував вам ніч, забрав 2 години вашого часу, трошки попсував нерви. Ну, я просто робив свою роботу, і ну, здалося, і краще от перевірити, знаєте, ніж якби ви були там дійсно в стані сп'яніння, а я цього не помітив. Ба ні. Поліцейський йшов певною ходою, зупинився. Хлопці запитали, так ми ж можемо, напевно, їхати додому. Що ж, я вам не поводився? Ні. Що? Може би забути? Ви можете почути, я вас не тривав. Чоловік ні. Ні, сказав Дмитро Євгенійович. А знаєте, друзі, чому? Давайте разом послухаємо. Я разів 20 сьогодні прислуховував цю промову Дмитра Євгенійовича, і я просто вражений. Може бути? Так. Володимир Володимирович, у вас було зупинено з адресою Лузькістій шлях 1. Виходить спілкування, бачали ознаки наркотичного сп'яніння. А саме цінниці очей розширені, реагували на світло. Порушення координації рухів. У зв'язку з двом ознаками вас було доставлено до Центральної районної лікарні міста Бориспіль. Таким чином, згідно наказу 13.95, в присутності 2 свідків. Друзі, вам не почулось. Відмова від проходження огляду. Відмова від огляду на руках, акт огляду. Лікар запитала, висновок виписувати не треба. Нічого я не спрашую. Ну, Відмова від огляду, причому, що на руках акт огляду, в якому зазначено клінічно тверезий. Відмова. Геніально.
Друзі, таке буває. Патрульна поліція України, зокрема міста Бориспіль, унікальна, я думаю, в своєму роді. Такого зашквару я не очікував взагалі ні від кого. І наскільки... Ну, навіть я не знаю, як, друзі, можна це все прокоментувати. Повторюю. Зупинили. Виявили ознаки. Запропонували поїхати. Погодився. Приїхав. Був оглянутий. В зв'язку з тим, що ознак наркотичного сп'яніння не було виявлено під час огляду, біологічні рідини для лабораторного дослідження не відбирались. Акт огляду є з підписом, з печаткою. Вказано, повторюю, клінічно тверезий протокол за відмову. Друзі, мав нагоду по телефону вчора поспілкуватись з банером Дмитром Євгенійовичем та з його колегами. Вони говорити не захотіли, тому на гучному зв'язку я дав слово, що я докладу максимум зусиль для того, щоб викликати їх до суду. І щоб вони і суду, і нам, і всім глядачам повідомили, чим вони керувались. Що їх спонукало до цього вчинку, я вважаю. Тому що, маючи на руках результати огляду, скласти протокол за відмову від проходження огляду. Ну, це геніально. Крім того, я обіцяв, що цей випадок стане відомим. Я думаю, що всі друзі-блогери поширять це відео, і ми дійсно зробимо заступника, командира роти номер 1 управління патрульної поліції в місті Бориспіль Київської області, банера Дмитра Євгенійовича, відомим. І його зашквар, я думаю, побачать і оцінять абсолютно всі. Крім того, обіцяю, що в разі виграшу справи, ну, скасування, да, даного протоколу, банер Дмитро Євгенійович стане першим, проти кого ми подамо позов за відшкодування моральної шкоди. Я обіцяю, що ми це зробимо. Не знаю, який буде результат. Давно вже хотів спробувати, скажу чесно. Ніяк не дійдуть то руки, то не знайдемо бажаючих. Водіїв, які стали жертвами поліцейських по 130 статті, які успішно захистили і відстояли свої права в суді. Але в даному випадку, я повторюю, я обіцяю банеру Дмитру Євгенійовичу, що він стане першим патрульним поліцейським, проти кого ми подамо цивільний позов. Погодьтесь, цікаво, так? Коли лікар говорить, що висновок забирати будемо, а банер говорить, та ні, не треба, що наше ж мені висновок. О, я піду краще протокол складу. О, на відео ми бачимо, що він говорить, та що лікар, я ознаки бачу, та і все. Тобто, ну, ви уявляєте, друзі, взагалі маразм даної ситуації. От поліцейському щось привиділось. Поліцейські живі люди, тим паче вночі, після цілого дня роботи, ну, все може здатись. І от все, не дивлячись на те, що лікар не вбачає ознаки, я думаю, що лікар – це людина, яка володіє більшою кількістю навичок в цій сфері, і лікар не вбачає ознак, проте банер вбачає, і банер, я є ним закон. Ну, я думаю, що ми будемо змінювати щось, друзі, змінювати разом з вами. Ваші перегляди дають наснаги, сил і значну підтримку. І я нагадаю, що відео з банером набрало більше 110 тисяч переглядів. Для мене це дебютний такий ролик, і я безмежно вам вдячний. Мої дорогі глядачі, мої підписники, давайте і це відео ми зробимо, якщо не таким, то не дуже меншим по кількості переглядів, щоб всі його побачили, зокрема і банер, і неодмінно з'явився в судове засідання. Також усіх вас, глядачів, ми запрошуємо на судове засідання, хоча нам і сьогодні в Бориспільському районному суді, міськрайонному суді намагались сказати, що вільні слухачі не мають доступу до розгляду даної справи, однак ми довели зворотні, що оскільки суди працюють в штатному режимі, взагалі питання до постанови щодо карантинних обмежень така, вона дуже-дуже спірно, ми довели, що судові засідання в даній категорії справ не можуть бути закритими, і будь-хто може прийти і подивитись. Вперше був сьогодні в Бориспільському міськрайонному суді. Загалом атмосфера нормальна, тому що є різні суди. Був у нас теж цікавий суд нещодавно, де не хотіли нікого пускати. Ну, то дрібнички. Бориспільський міськрайонний суд загалом справив таке досить
цікаве і позитивне враження. Отже, якщо банер не з'явиться на судове засідання 26 числа о 15 годині, 26 травня, друзі, то ми заїдемо до його батальйону і офіційно запросимо. Чомусь після наших запрошень всі відразу приїздять. Сподіваємось, що нам не доведеться їхати в батальйон патрульної поліції міста Бориспіль, тому що не дуже мені останнім часом приємно спілкуватись з патрульними поліцейськими. Друзі, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наші відео і пам'ятайте, разом ми зробимо нашу поліцію кращою. До нових зустрічей, дякую за увагу, усім 36,6, міцного здоров'я вам, вашим рідним, друзям та близьким. З вами був Михайло Кривошеєв. До нових зустрічей!